Всім доброго дня! Давно я з вами не спілкувався, так як у нас були свята, Новий рік, Різдво, Водохреща, Василя, і пішло-поїхало. Працювали, але в такому більш спокійному режимі. Як ви вже побачили, по просьбі, по проханню багатьох вас, багатьох підписників, я перейшов на українську мову, тому що багатьох обурює те, що я розмовляв на російській. І я подумав, прийняв рішення, що справді буду вести канал тепер на українській мові, щоб не турбувало це питання вас. І, в принципі, для мене в зв'язку зараз з такою панікою вокруг, самі знаєте, якої країни, я буду розмовляти по-українськи. Тому всі, хто казав, що підпишеться, як буду вести канал на українській мові, давайте підписуйтесь. Я чекаю. Я своє обіцяння виконав. Тепер чекаю від вас підписок, лайків і також коментарів. Зараз хочу вам показати короткий огляд того, що на даний момент є в нас на площадці. І в наступному відео, яке, можливо, вийде сьогодні, також буде нова рубрика, я створюю нову рубрику «Техніка під замовлення». Це тобто техніка, яка є або в Швеції, або в Норвегії, або в якійсь країні в Європі, яку вже мої люди поїхали, оглянули, зняли відео, фотографії і всю інформацію, я прорахував ціну і буду виставляти у відео цю техніку для вас, щоб ви могли подивитися, якщо вам сподобалось, замовити цю техніку. Тому є 3 або навіть 4 варіанти дуже класних комбайнів, на які я зроблю вам огляд на YouTube-каналі. Так, на даний момент покажу, що залишилось у нас на площадці, щоб ви розуміли, яка техніка є, які ціни на сьогоднішній день. І якщо вам сподобається щось, приїхали, купили або подзвонили, доставимо без приїзду навіть вашого, можемо доставити. Так, почнемо з Massey Ferguson 16. Він у нас стояв, був завезений 2 місяці тому, але треба було зробити сервіс. Зробили повністю сервіс, поміняли підшипники на валу, які йдуть в коробку передач, поміняли повністю вал, який в наклонній камері йде, поміняли ми тут підбарабання, повністю відремонтували, тобто комбайн повністю готовий в поле їхати, Massey Ferguson 16. Рік 91 комбайна, тобто вже новіші роки, наклонна камера, жатка від наклонної камери відціпляється окремо, тобто не разом з наклонною, а вже окремо можна відціпляти. На працювання тут, не знаю, так як нема мотогодин, але по шнекові, я думаю, тут 1000 годин більше нема на цьому комбайні. От в такому він стані, повністю в оригіналі. Нічого тут не крашено на цьому комбайні. Так він виглядає. 2,70 жатка, мотор 4 Perkins. Ціна даного комбайна 15 500 доларів. Підшипники Саламатряса теж поміняли, всі новенькі. Для тих, хто завжди питає, що ми міняємо, от по факту я вам показую, всі новенькі підшипники. Ззаді, спереді, не пам'ятаю, чи міняли, чи ні, але, напевно, теж якісь підшипники спереді дерев'яні мінялися. Тобто всі новенькі підшипники стоять. Так виглядають саломатряси. Так виглядає у нас, погано видно, решетний стан. В загальному комбайн в суперстані. Кому цікавить, так він виглядає. Тут от чуть-чуть підкрасили, тому що тут стояла якась така трубка чи речаг кріплення, і воно лопнула бляха тут, тріщинка була. От підкрасили тут. Так виглядає даний комбайнік. Так виглядають шнеки. Шнек в красочці повністю. Тому він не проданий, можете приїжджати, оглядати. Далі, що в нас є? Є прес-підбирачі Фомарол в такому от стані, як нові. Тут у нас лежать жатки від комбайнів,
Далі, показую вам John Deere 1055. Це вже третій чи четвертий John Deere, який заїхав, бо попередні всі продані. Цей John Deere проїхав, на ютубі є відео, не пам'ятаю, місяць пройшов чи не пройшов, перед Новим роком. Вроді би він приїхав, комбайн зі Швеції, 2900 мотогодин, стан повністю в оригіналі. Сервіс ще не проходив, тільки приїхав, помили його, комбайн не варений, не крашений. Так от виглядає. Ціна 29 тисяч доларів. Що треба зробити по сервісу? От є невелика дирочка на вигрузному шнекові. Це все зробимо. Зробимо ТО, так само як всіх інших комбайнів. Якісь там підбарабання, підшипники, бичі, буде нове все стояти. Тому даний комбайн поки що не проданий. Якийсь там клієнт був, який хотів купити, сказав, що вже беру, не продавай, але на даний момент задатку немає, тому комбайн готовий до продажу. Подивіться, в якому він стані. Я думаю, навряд чи ви в Україні в когось, в конкурентів моїх, знайдете в такому стані комбайн. Я впевнений навіть, що не знайдете. Так от комбайн виглядає. Везде все сухенько, чистенько. Двигун працює. Супер. Мороз був тоді мінус 15. Як розоржали, як проїхали, то цей комбайн завівся з півоберта. Так виглядає. Всередині решета, соломотряси. Приємно, коли така техніка приїжджає. Дуже велике задоволення від цього получаю, коли техніка насправді в хорошому стані. Є в мене заснято відео, як він працює, як ми його прокручували, як заводили, тому кому цікаво, пишіть на Viber, я вам скину. Також є картофлезбиральні комбайни Anna, декілька штук. Прес-підбирачі John Deere Riviera Class Famarol SIPMA. Посівний комплекс Amazon 9-метровий. Можливо, когось зацікавить за хороші гроші. За 30 тисяч доларів я готовий його віддати. Далі пройдемося по комбайнам з цієї сторони. Також Anna картоплозбиральний і домінатори. Домінатори в мене є 4 штуки. 58S, 58 просто, отам от стоїть старішою кабіною. 48S і 48 без S, теж просто. Ці комбайни теж той 58 повністю пройшов вже ТО, готовий для продажу. Далі 48S теж пройшов ТО, залишилась там вихлопна труба, була прогорівша, то вихлопну трубу замінити. І комбайнік повністю готовий до роботи. Комбайн повністю в оригінальному стані, не підкрашений, не підварений. Резина, подивіться, яка на комбайні. В такому от стані резина. Ціна 26 тисяч доларів. Гідравлічний викид труби. Так от виглядає напрацювання. 2 з копійками годин. Подивіться, яка резина. Goodyear. Без жодної тріщини. Наклонна камера так у нас виглядає. Значить, в такому от стані даний комбайнік. Далі, це в нас 58 просто, клас, ціна 25 тисяч. Така от жаточка, жатки нового типу на цих комбайнах стоять, на грубому мотовилі. Резина теж бомба, широка резина, розмір 600x60x30,5, Trelleborg. Це німецька, якщо я не помиляюсь, дуже якісна резина. Задня, так само Trelleborg, теж в ідеальному стані. На цих комбайнах 48-58 двигуни 4-циліндрові Перкінси. Жатки 3 метри на усіх комбайнах, на класах-домінаторах. Це в нас 58S клас. Класи не продані. Сьогодні оглядали 48S, але поїхали десь. Напевно, не сподобався їм або по ціні, або, можливо, десь знайшли ще в іншому місці, не знаю. Далі, 965-й. Пройшов повністю сервіс.
кабіна від його вже доїжджає, буде післязавтра в нас. Жатка теж доїжджає, жатка 4.20. Захвату двигун шестерка турбірований. От зроблено під барабання повністю. Помінені всі прутики. Бичі по бажанню, якщо захочете, поміняємо. Вони якби непогані ще бичі. Не в поганому стані, тому поки що ми їх не міняли. Комбайн перевірений, що тут міняли запчастин на варіаторах на двох. На ось цьому варіаторі. На варіаторі барабана повністю знімали, міняли підшипник. Ціна одного цього підшипника 1950 гривень. Поставили новий, хорошої марки, чи Кінекса, чи якоїсь іншої, але хорошої марки підшипник. Далі, елеватор. От, був протертий, повністю зроблений елеватор, як на заводі. Зроблений, пофарбований елеватор. Далі. Резина на цьому комбайні погана, одним словом, бо потріскана. Але по бажанню, якщо будете хотіти резину, я таку в інтернеті знайшов, недорого, можна поставити, купити і поставити. Значить, 965-й, ціна $24,000. Так, в оригінальному теж стані, ніде не варяний він, підкрашений розпилитель і один елеватор, той, який ми робили. В такому стані комбайнік даний, все по цій кабіна ще на його, жатка. Так виглядить комбайн тут. Далі дивіться, підшипники соломатрясу. Новенький раз, новенький два, новенький три. Так от виглядає. Тут погано видно трохи. Решета всі працюють, регулюються, без ніяких питань. Все воно винімається, розробляється, чиститься. Чуть не покалічився. Далі. З цієї сторони на варіаторі також повністю знімався варіатор. І мінялось, тут стоїть два підшипника на цьому варіаторі. От. Повністю зняли, замінили, поставили назад. Далі. На цьому комбайні він як приїхав, то клієнт відразу сказав, що бере. Потім трохи клієнт такий попався. Не зрозуміли мені, дав задаток, потім приїхав, віддай мені задаток, без питань, віддав я задаток, говорю, не хочу з вами діла мати, краще продам комусь іншому цей комбайн, бо щось його смутило, що троїть двигун. Ми розібрали форсунки, повіз я на стенд, перевірили 4 форсунки, не 4, а 6 форсунок, із 6 одна форсунка, якби, вийшла з ладу. Поїхав, купив нову форсунку за 1000 чимось гривень, поставили і працює супер, ідеально даний комбайн. Отак він виглядає. Хто хоче мощніший, щось потужніший, 150 кінських сил на даному комбайні, шестерка, турбірований двигун. Тому звертайтеся. Далі покажу вам, що у нас є. Це, кстати, наклонна камера від цього комбайна. Отак от виглядає. 965-го. Все хочу сказати, що зараз комбайни розбирають. Проданий в мене Дроненбург стояв, D3000S проданий. Massey Ferguson 430 вчора теж продав. Далі 1144 цей John Deere. На даний момент не проданий, подивіться, в якому стані комбайн. Я думаю, тут нічого говорити навіть не треба. Тут все видно. Теж ТО пройшов, повністю готовий. Тут якісь стермні були замінені, якісь підшипники теж були замінені на даному комбайні. От подивіться, який його стан. Опа. Кабіна. 2150 мотогодин. Видно, не видно, має бути видно. Двигун чотирьохциліндровий, так виглядає всередині, все чистенько, акуратненько, ніяких питань по ньому нема. Як виглядає бункер, подивіться. Найдіть такий комбайн в Україні, не знайдете ніде, крім БЗ Агро. Це я вам говорю відверто. От, дивіться, як виглядить
тут він, двигун на комбайні. Все як нове. Оба, соломотряс я вам теж покажу. Так от воно виглядає. Так, куди ми підемо далі? Далі ми підемо до комбайна Dronenburg 10200. Dronenburg є дуже хороші комбайни. Зараз покажу вам, що тут. От. Коротенький огляд. Далі стоїть у нас Dronenburg 10200. Ще кейс його називався. Він виходив під назвою кейс. Той же самий, можна сказати, Massey Ferguson. Отак от виглядає. Жатка 370. Мотор Valmet 6-циліндровий. П'ятиклавішний комбайн. Тут покрашені оці бляхи. Я вже говорив десь на попередніх відео, що тут повністю цинкований кузов. Ну, всі бляхи цинковані. І він облазить, от, отак от облазить. Тут оригінальна фарба, бачите? Тут ці бляхи підкрашені. Нічого страшного немає, але говорю вам зразу, щоб потім ви не казали, що Богдан вам не говорив. Так от виглядає даний комбайн. Ціна дуже хороша. 25 тисяч доларів чи 26. Ладно, за 25. Може бути за 25 тисяч. Даний комбайн з кондиціонером. Заказав до його одну релюшку. Вже приїхала, потрібно забрати, поставити. Ну і теж зробиться ТО. І буде готовий для продажу. Це вже більш потужний комбайн. І всі, хто Dronenburg мають комбайні, дуже задоволені. Я ще не почув ні одного поганого відгуку про цей комбайн. Клієнти, які навіть дзвонять за запчастинами, кажуть, що дуже надійні і прості ці комбайни. Так от він виглядає. Просторна кабіна. Модна сідушка. Грамер німецька. Тому, друзі, такі от Dronenburg є. О. Далі буде в нас ще, має приїхати John Deere 1052. Сьогодні виглядають його за кордоном. 1052, можливо, ще щось появиться. І також під замовлення ті комбайни, які я сьогодні викладу, це будуть John Deere VTS 9640, більш потужний комбайн, і Massey Ferguson 28 в дуже гарному стані. Кого цікавить, подивитись наступне відео. Також у нас є гноєрозкидачі такі от на 3,5 тонни. Даного розкидача ціна 3300 доларів. Там є менше на 2,5. Ціна 3000 доларів. Отакі от, як новий. Далі. Є в нас також John Deere 942. Трьохклавішний. ТО ще не проходив. Але от комбайн. Комбайну більше, ніж 30 років. Подивіться, в якому він стані, оригінальному. Резинка потріскана трохи, але що з нього хотіти за стільки років. Кабіну по можливості, якщо хочете, можу вам провести, дозаказати, якщо хтось хоче комбайн з кабіни. Далі, це 942, значить, у нас є. Є ще у нас такий от Sampic 500, теж ТО не проходив, поки що стоїть, чекає черги, бо проходять ТО ті комбайни, які вже, можна сказати, продані. Приїхала людина, купила, і тоді заганяється в бокс, робиться ТО, бо не встигає. Далі, є ще 48 просто, отакі от комбайні, це з Норвегії пригнаний, ціна 22 тисячі, кстати, John Deere не озвучив ціну 16 тисяч, ціна 22 тисячі, тут от є підкрас, тут все ціленьке на ньому, теж ТО поки що не проходив. Далі, Massey Ferguson цей проданий, 430-й, вчора приїхали підписники з Чернігівської області, забрали.
Тому він наступний їде зразу вже проходити ТО, буде так само все мінятися в йому. І є Меркатор, отакий от старий, потужний, але старий комбайн, може когось буде цікаво він. Ціну, що поки що не знаю точно, скільки його продати. Бо маємо передивитися, що тут треба зробити в йому. Такий Меркатор. Так, на даний момент це все, що є у нас на площадці. І кому цікаво, під замовлення будь-яка техніка, будь-який трактор, будь-який прес-підбирач, телефонуєте, домовляємося і привозимо вам прямо в господарство. Дякую всім за перегляд даного відео. Якщо є якісь питання, пропозиції по співпраці, можливо, телефонуйте. Я на зв'язку 24/7, можна навіть сказати, спілкуюся з клієнтами і в 10, і в 11 годині вечора. Тому, якщо не сплю, значить я на зв'язку. Навіть коли сплю і чую телефон, встаю і підіймаю. Турборежим. Зараз готуємося до сезону. Стараємося якусь техніку купити. Дуже тяжко, якщо чесно, щось купити. Люди їздять, оглядають. Варіантів мало для огляду. І навіть з тих варіантів, які є для огляду, їдуть, дивляться, бувають погані варіанти. Навіть їх не пропоную нікому, нікому не висилаю. Тому, якщо ви хочете придбати гарну техніку, неважливо, чи це трактор, чи це комбайн, чи це плугоборотний, все в сфері сільськогосподарської техніки, можу привести під замовлення. Тому звертайтесь, конкретно говорите, що вам треба, конкретно відразу говорите ваш бюджет. Тому що буває, шукаєш людині, пропонуєш, тратиш на це час, людина в Швеції їздить, наїжджує тисячі кілометрів, щоб оглянути. А потім тобі людина говорить, у мене нема стільки грошей, чи там я не витягую по бюджету, тому зразу же прошу вас говорити бюджет, до якої суми ви розраховуєте, і тоді конкретно під вас буде оглядатися, шукатися якась техніка. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, поставити колокольчик, писати коментарі, це поможе розвитку каналу. А якщо канал буде розвиватися, буде розвиватися мій бізнес. І для вас це теж буде великим плюсом, тому що ви зможете приїхати і вибрати будь-яку техніку. Буде великий вибір, якщо це все буде розвиватись напрямок, це буде великий вибір. Техніки, будемо старатися завозити щось вже поновіше, якісь, може, більші комбайни, новіші трактори. Тому, друзі, дякую ще раз, що залишаєтесь зі мною, дивитесь, телефонуєте, спілкуєтесь. На всі питання, які знаю, даю відповідь. На що не знаю, можу знати, дати відповідь. Також не забувайте по запчастинам, якщо якісь запчастини потрібні БУ або нові, також багато є в наявності запчастин і також багато можу провести під замовлення. Всім бажаю гарного вечора, бажаю, щоб все у нас було добре, щоб був мир в нашій країні, щоб у вас все вдавалося. Здоров'я вам, не хворійте, всього найкращого. Я з вами постійно на зв'язку, зараз будемо робити більше відео і більше працювати над тим, щоб робити наш сервіс кращим, обслуговування клієнтів кращим, швидшим. Тому що, якщо чесно, не вспіваю. Дуже багато дзвінків, дуже багато повідомлень. Я стараюся встигнути, але не завжди встигаю всім дати відповідь. Тому, якщо навіть хтось з вас десь мені писав на рахунок якоїсь процінки чи привезення якоїсь техніки, я вам не відповів, будь ласка, напишіть ще раз. Або зателефонуйте ще раз. Також нагадую людям, які хочуть першими дізнаватися про нове надходження або про техніку, яка з'явилась десь в Європі і можна привезти, в мене є в Вайбері свій канал. Тому, якщо ви хочете потрапити в цей канал, пишете мені на Вайбер, на номер телефону, який буде вказаний тут,
добав мене у канал. Я вас добавлю в канал, ви будете бачити постійно, що відбувається. Там багато цікавої інформації. Я там ділюсь інформацією клієнтів, наприклад, про відгук якогось комбайна. Бо я завжди запитую, як приходять клієнти, як там вам той комбайн, як той комбайн. Люди діляться, навіть переписки, скріншоти переписок з клієнтами роблю. Бо, наприклад, за комбайни Dronenburg теж мало людей якби знає. І, наприклад, боялися ці комбайни купувати. Але коли я провів опитування серед своїх клієнтів, які вже навіть мають такі комбайни, то люди мені писали інформацію, я робив скріншоти, виставляв Viber. Тому, хто хоче потрапити, написати, я вас добавлю туди. Всім пока!